Вітаю вас, друзі. Як завжди у цей час ми з вами працюємо в прямому ефірі. І якщо у вас є бажання і час, приєднуйтесь до нас. Це розмова на тему. А тема нашої сьогоднішньої розмови – культурна співпраця з національними товариствами нашого регіону. І зараз я з задоволенням представляю вам наших сьогоднішніх гостей. Голова правління Ради національних товариств Миколаївської області Лаліта Каймарасова. Завідувач кафедри етнології та спеціальних історичних дисциплін Інституту історії, політології та права Миколаївського національного університету імені Сухомлинського Микола Зеркаль. І провідний бібліотекар Миколаївської обласної бібліотеки для дітей імені Віктора Лягіна Світлана Кулакова. Друзі, доброго дня. Спасибі, що ви прийшли до нас в студію. Незважаючи на погоду, на те, що сьогодні холодно. Але якщо мова йде про культуру, то ніякий холод не може нам заважати про це розповісти. Так, Лоліточка? Так, так. Будь ласка, сьогодні у нас тема нашої розмови – культурна співпраця. Культура, як завжди, вона повинна йти впереди всього. Так? Ну так, ми сподіваємося на це, хоча фінансування за залишковим принципом відбувається. Але культура у нас в серцях. Культура в серцях, і у вас є наработки, про які ви можете сьогодні розповісти, будь ласка. Так, ну, звісно, що діяльність Ради національних товариств Миколаївської області пов'язана з культурно-просвітницькою місією, з культурно-просвітницькими програмами. І місія нашої організації – збереження міжнаціонального миру і злагоду в суспільстві і намагання розповісти про культуру і традиції різних народів мешканцям нашої Миколаївщини, в тому числі школярам і студентам. І тому у Ради національних товариств Миколаївської області є проєкти спрямовані на це. Серед них і такий новий проєкт, який стартував у нас навесні цього року, а продовжився вже восени – це лекції з історії культури народів Миколаївщини, які ми запропонували провести різним навчальним закладам Миколаївщини. І відгукнулися на наше таке прохання і наші школи, з якими ми багато років співпрацюємо, Миколаївській муніципальній колегії імені Володимира Чайки, спеціалізована загальноосвітня школа номер 22 і вищі навчальні заклади, такі як Миколаївський національний університет імені Сухомлинського, Чорноморський національний університет імені Петра Могили. Ну і сподіваємося, що і з іншими навчальними закладами ми згодом також продовжимо роботу. І вже є певні результати цих лекцій, так? Ми запропонували такі зустрічі провести з тим, щоб представники національно-культурних товариств завітали до студентів і розповіли про історію і культуру свого народу. Таке, щоб відбулося таке безпосереднє живе спілкування представників різних національностей і молоді. І вже такі лекції відбулися на факультеті філології університету імені Сухомлинського, в Інституті історії, політології і права, на факультеті педагогіки і психології цього ж навчального закладу і на факультеті політичних наук Чорноморського національного університету імені Петра Могили. Студентам подобається, вони з задоволенням слухають, пізнають нове, спілкуються. Ну, наші представники живо розповідають, навіть в нас була і комп'ютерні презентації. Ми готувалися до цих лекцій, готували комп'ютерні презентації, лунала навіть музика, вірші, приносили ми книжки для того, щоб поділитися історією свого народу, традиціями свого народу, культурою свого народу з молоддю. Це ось такий проєкт. Ну і ще один проєкт – це традиційний проєкт для Ради національних товариств. Це «Жива бібліотека». Ми її проводимо щороку до Міжнародного дня толерантності і у рамках Європейського тижня протидії расизму. Ну, березні відбувається. І цього року на Міжнародний день толерантності ми вирішили зробити таку експериментальну живу бібліотеку спільно з Миколаївською обласною бібліотекою для дітей імені Лягіна. І участь у ній взяли не тільки дорослі представники наших етнічних громад, але й діти, для того, щоб ровесники змогли поспілкуватися з ровесниками. А формат живої бібліотеки
Він полягає у тому, що ти приходиш до бібліотеки, ти маєш можливість взяти друк книжку, але у живій бібліотеці цією книжкою виступає жива людина. У нашому випадку це представник національного культурного товариства, тобто представник різної національності, який є носієм іншої культури, який є носієм іншої, може, віросповідання. І ось він розповідає школярам, дітям про, знову ж таки, про культуру, про історію свого народу через призму свого серця, через історію свого життя. І це живе спілкування. І так, ну, я можу зачитати потім, а може і зараз зачитаю відгуки. Читайте. Тому що дітям такий формат спілкування, він дуже подобається. Звичайно. Тому що, ось, краще прочитаю. Я дізналася більше про особливості народів, їх традиції, мову, архітектурні і релігійні пам'ятки, видатних представників. Формат живої бібліотеки об'єднує народи і допомагає прибрати кордони між нами. Раніше мені здавалося, що люди різних національностей зовсім відрізняються один від одного. Але тепер я розумію, що всі ми схожі, живемо одним життям, зберігаючи свої національні особливості, не ображаючи інших. Головне, не ображаючи інших. Так, дитина написала. Тобто я просто їх, ми після живої бібліотеки, ми проводимо анкетування, щоб дізнатися результати ось цієї акції, цієї програми. І діти це пишуть. І мета зі живої бібліотеки – це якраз розвіяти певні стереотипи, які існують в суспільстві стосовно певної національності, чи культури, чи віросповідання. І у 80-90% анкет діти пишуть, або молодь, або студенти пишуть, що їм вдалося розвіяти такі стереотипи. Я трошечки далі, ось дитина написала, мені вдалося розвіяти нові стереотипи про азербайджанців, наприклад. Жива бібліотека підтвердила нашу думку, що всі люди, національності, віросповідання рівні. Ми всі частина чогось цілого. Дякую за такий формат, тому що в такій невимушеній атмосфері у нас була можливість відкрити для себе різноманітність культур і традицій різних народів. Мої враження неймовірні. Таке живе спілкування з представниками різних національностей не замінять ні фільми, ні розповіді будь-кого. І як підсумок – читання «Всі ми – люди» і «Яка в тебе національність» – абсолютно неважливо. Це дійсно так. І я дуже задоволена результатом. Це завжди після спілкування в такому форматі, це завжди так. Читаєш відгуки, і серце просто наповнюється настільки такою задоволеністю. Так, що ми, що ось цей проєкт знаходить відгук у серцях молоді, і що мета його досягається. Угу. І, Світлана Миколаївна, будь ласка, ви провідний бібліотекар, бібліотека для дітей імені Віктора Лягіна, і ви, як ніхто, спілкуєтесь кожного дня з дітьми, і, будь ласка, ваші враження? Ну, потрібно сказати, що сьогодні культурна політика нашої країни спрямована на відродження, розвиток та збереження культурної спадщини нашого народу. Так склалося історично, що на Миколаївщині проживає більше 130 національностей на сьогоднішній день. Миколаївщина є полінаціональним регіоном, і тому ми, як соціальний інститут і центр інформації, бібліотека, центр інформації суспільства, звичайно, на нас покладена почесну місію у вихованні молоді та формуванні її світогляду та розвитку її толерантного ставлення також. На сьогодні проблематика та тема толерантності, вона є дуже актуальною, тому що ми виховуємо молодь, і виховувати ми її повинні у дусі дружби, взаєморозуміння, злагоди та толерантного ставлення один до одного, навіть якщо це різні нації, якщо це різне існування, тобто взаємоповаги один до одного. Наша бібліотека, Миколаївська обласна бібліотека імені Віктора Лягіна, тісно та креативно співпрацює з Радою національних товариств Миколаївської області. Нещодавно, 16 листопада 2016 року, в рамках проведення днів міжнародної толерантності, було створено таке свято, захід, жива бібліотека, толерантність без кордонів, протягом якого, як зазначила Лаліта Султан-Мурадівна, ми запросили до бібліотеки 8-9 класи,
13-ї школи, зокрема. І діти були дуже вражені цим спілкуванням. Чому? Тому що це було креативне спілкування, спілкування без кордонів. Оце найважливіше, тому що спілкування було від серця до серця. Вони в невимушеній дружній обстановці змогли ознайомитися з культурою кожного народу, який проживає у нас на Миколаївщині, які були присутні на нашому святі. На нашому посвяті було присутнє багато національних товариств. Це були азербайджанці, грузини, вірмени, євреї, роми, поляки, німці, білоруси, росіяни. Тобто був великий спектр. І усі в національних костюмах були? Не всі. Поляки, дітки були в національних костюмах. І перлиною заходу також було те, що діти читали вірші рідною мовою. Поляки читали вірші рідною мовою про свою рідну країну. Азербайджанці читали вірші про матусю. Це було дуже зворушливо. От, білоруси, представники білоруського товариства були в національних костюмах. Ну, всі діти були дуже захоплені. Чому? Тому що невимушена обстановка, і діти прагнуть до спілкування. В наш час дуже мало такого дружнього, відкритого спілкування, незаангажованого. Тому діти були дуже вражені, і ми дуже задоволені цим цією формою заходу, тому що ми плануємо і надалі співпрацювати з Радою національних товариств Миколаївської області. Ми плануємо провести ряд різноманітних заходів. Наприклад, ми всі знаємо, що президент України оголосив 2017 рік, наступний рік, роком Японії. Тому наша бібліотека... Прямуємо до Японії, да, Світлана? Крокуємо до Японії разом, да. Тому наша бібліотека запланувала ряд цікавих креативних заходів разом з Радою національних товариств Миколаївської області, а зокрема відділ обслуговування дошкільників та учнів перших-четвертих класів планує провести в 2017 році такий цікавий захід, як Японія – країна ранкового сонця. Ну, звичайно, будуть книжкові виставки, таємниці Азії, на яких зможуть побачити діти не тільки літературу про Японію, про її культуру та літературу, а також, звичайно, предмети побуту. Ми будемо плідно співпрацювати з Миколаївським міським молодіжним просвітницьким товариством японської культури Татікадзе, які будуть пропагувати японську культуру. Не тільки наступного року, вони пропагують її завжди, але наступного року це буде більш актуальніше. І відділ мистецтв, відділ естетичного виховання, він планує провести цикл заходів «Мандруємо Японією», а також у нас при бібліотеці існує арт-гурточок «Хобі і ти», при якому наші юні читачі можуть створити власноруч такі яскраві канзаші та оригамі. Тобто ми плануємо працювати в різних напрямках з нашими юними читачами. Але потрібно сказати, що не тільки ми працюємо з читачами, ми плануємо працювати також з бібліотеками різних країн. Плануємо провести скайп-спілкування з бібліотеками різних країн, з якими ми будемо співпрацювати, для того, щоб молодь могла ознайомитися з культурною спадщиною цих країн, а також для обміну досвідом щодо обслуговування читачів та культурного надбання. Звичайно, будуть проведені скайп-зустрічі з письменниками-ювілярами цих країн. Будемо намагатися робити цікаві іменинні книги письменників-ювілярів різних країн. Також будуть вояж-мандрівки, а в квітні 2017 року бібліотекою заплановано створити декаду живих бібліотек, які було проведено протягом року. Ну, все це в недалекому майбутньому, а сьогодні, день сьогоднішній, і у нас є фотографії, да, з, звичайно, ваших заходів, да, яскравих таких, щоб, да, і наші глядачі теж могли приєднатись до цього яскравого свята. Будь ласка, зараз давайте подивимось, і ви на свої власні очі запевнитесь в тому, що це дійсно красиво. Діти збирали, да, пелюстки
квітка толерантності, це різнокольорова квітка толерантності, і всі діти збирали по одній пелюсці, да, зробили таку квітку толерантності, дружби та злагоди. Це було перлиною нашого заходу. Угу. І дійсно наступна фотографія про що розповідає? Наступна... Про те, що всі дружньо встали і взялись да, всі за дружньо руки. Встали і взялись за руки і створили дружне коло взаєморозуміння, злагоди та толерантності навколо нашого і ці яскраві прапори, які прикрашають свято. Да. Угу. Яскраві прапори треба, як я підкреслила раніше, що це свято запам'яталося не яскравими прапорами та квітками та яскравими кольорами. Воно запам'яталося дружнім, теплим спілкуванням від серця до серця. Оце найважливіше. Звичайно, що яскравий колір, він завжди буде гарним для дітей, і він буде привертати увагу, і це було створення такої яскравої атмосфери, теплої, дружньої. Але найголовніше, що діти були вражені теплим, дружнім спілкуванням з народами нашої Миколаївщини. Ну, от зараз ми говоримо про дітей, ось, і ще одна фотографія, листочка. Але у нас залишається мало часу, я думаю, що глядачі запевнились в тому, що це дійсно красиво і дуже корисно, різні, для різні, ось, бачите, скільки людей брали, фото. Так, брали участь в цих заходах. Дуже красиво, дійсно. І... Але у нас є ще один гість. Миколай Миколаївич, будь ласка, ви працюєте зі студентами і ви представляєте кафедру етнології, не так, ентимології, да, про етнології. Да, а етнології. Будь ласка, як студенти реагували на такі заходи? Ну, хотілося б звернути увагу на те, що у нас в нашому навчальному закладі є така кафедра, яка безпосередньо спеціалізується на дослідженні і вивченні етнічних меншин, як України в цілому, так і Миколаївщини, зокрема. Ми готуємо магістрантів, тобто це безпосередньо ті люди, які працюють з представниками національних меншин, є фахівцями в конкретних етнічних групах і спілкуються на рівних. Коли до нас прийшли представники товариства, то вони були задоволені тим, що змогли студенти не лише... були задоволені. Ясна так? річ, я ж про студентів веду мову. Задоволені тим, що побачили, як кажуть, носіїв цих культур вживу. Змогли задати запитання, отримати відповіді, поспілкуватися, налагодити особисті стосунки, дізнатися, коли там мовні курси йдуть, щоб прийти там, можливо, вдосконалювати мову. А є ще і мовні курси, так, Лолічка? Є, в нас же і недільні школи працюють, і факультативи, і просто курси з вивчення мов. І студенти є можливість вивчати мову. Мали можливість. Це побудовано досить цікаво і структуровано. Особливо враховуючи те, що населення України поліетнічне, у нас титульна нація українці, але ж вони з кожним роком втрачають свої позиції, на жаль. Тому треба прислухатися до поглядів, думок, традицій національних меншин, які відіграють все більшу і більшу роль, провідну, можливо, навіть в окремих випадках. Студенти змогли продемонструвати свої знання, представники національних меншин продемонструвати національний колорит, дати відповіді на ті питання, які виникали у студентів, те, що не було в книжках, як то і які використовуються в повсякденному житті слова, терміни, словосполучення, приказки і тому подібне. Ну, тобто всі були, отримали взаємну інформацію, отримали задоволення, підвищили свій науковий, навчальний і культурний рівень. Ну і головне – це побачили, що життя багатовимірне і не слід змальовувати світ лише двома кольорами – білий і чорний. Це значно складніше. Тому ми вважаємо, що наше спілкування було лише першим кроком в цьому році. Ми сподіваємось на те, що будемо плідно співпрацювати, уклали угоду, будемо давати наших професіоналів для стажування, щоб вони продемонстрували свою підготовку, допомогли представникам етнічних груп побачити різні аспекти суміжних національних меншин і релігійних культів, які існують в Україні і в Миколаївщині. Ну і головне, що ми будемо працювати над тим, щоб
наше поліетнічне суспільство було виховано як патріоти України, як борці за збереження нашої незалежної самостійної держави, над взаємним розквітом кожного етносу. Ну і все, щоб це було в межах як законодавства, так і культурних традицій кожної спільноти, щоб воно було гармонійно. І от Світлана Миколаївна говорила про толерантність, що небайдужість до кожної людини стоїть в першу чергу, так, щоб виховувати Звичайно. І дітей, і студентів. Звичайно, толерантне ставлення – це не тільки протягом заходу. Толерантне ставлення – ми виховуємо молодь, щоб вони толерантно ставилися один до одного, до культур інших народів кожного дня. І це особливо актуальне питання для нас, як для бібліотек. Ми працюємо кожен день з молоддю, ми працюємо з дітьми, і тому ми знаємо і психологічне ставлення між підлітками, між молоддю. І це питання, і ця тема, вона є найактуальнішою на сьогодні – тому ми дуже раді і щасливі, що ми маємо нагоду і маємо таку гарну організацію, як Рада національних товариств Миколаївської області, яка завжди йде нам на зустріч і допомагає нам у вихованні нашої молоді у дусі толерантного ставлення один до одного та у дусі дружнього та у дусі дружби та взаєморозуміння. Це дуже актуально на сьогоднішній час. Тим більше, що враховуючи деяку агресивність сьогоднішнього суспільства, так, молоді, Лаліта? Да, і особливо. Молоді особливо. Чому так, як ви думаєте? Тому що багато стресів, я вважаю так, багато стресів, багато агресії в суспільстві, багато чого відбувається в суспільстві агресивного, війни і все таке інше. Багато йде з сім'ї, дуже багато, тому що ми це знаємо. У нас багато дітей, які виховуються в різних сім'ях, і вони прагнуть прийти до нас і не тільки почитати книгу, але й отримати якесь душевне тепло, мир якийсь, злагоду. І все йде з сім'ї, але ви самі розумієте, що зараз відбувається в суспільстві, тому ми повинні об'єднати нашу молодь і виховати її так, щоб вони дійсно в своєму серці залишили не тільки краплину, а щоб їх серце жило в мирі, злагоді і любові. Це дуже важливо на сьогоднішній день. Оце ми прагнемо робити кожного дня. Миколай Миколаївич. Спільними зусиллями. Спільними зусиллями. Да. Ну, а ми готуємо вчителів, які в області якраз і пропагують ці ідеї серед підростаючого покоління, намагаються зародити в душах дітей мирне і доброзичливе ставлення до представників інших етносів, щоб міжетнічна ворожнеча – це найстрашніше, що може бути. І це не так, що можна завтра зупинити цей конфлікт. Велика кількість проблем у світі якраз і пов'язані з неврегульованістю або некерованістю міжетнічних процесів. Ну, є конфлікти, які тривають вже не те, що один рік, а не століття. Да, декілька століть тривають, тому ми не будемо зараз торкатися арабо-ізраїльських конфліктів і інших гострих проблем. Нам достатньо того, що є в Україні. Треба з цим жити, з цим вести роботу і намагатися. Що є у нас тут в регіоні, особливо, да, Миколаївська область якраз демонструє декілька таких негативних прикладів, на жаль. Все ж таки є негативні приклади. Ну, ви ж слідкуєте за тим, що там було з ромами і тому подібні проблеми. Тобто недосконала політика, яка проводиться державними чиновниками, призводить до того, що виникають конфлікти. Такого не все можливо врегулювати в шкільній класній кімнаті вчителю історії правознавства. Це потрібно, щоб з усіх боків йшла така робота. А якщо хтось один, то один в полі не воїн. Ну, звичайно. Ну, Лоліта, тому і ви створюєте подібні проекти, щоб таких випадків сумних було якомога менше, так? Так, працюємо з молоддю, тому і у нас і відкриті центри етнічних громад у Миколаївському муніципальному колегії Чайки, спеціалізованій загальноосвітній школі номер 22. Ми співпрацюємо з іншими школами. Ми почнемо, напевно, цей проєкт також запропонуємо і іншим школам міста. Ну і багато інших проєктів. Вся наша діяльність спрямована на те, щоб розказати, що в нас Миколаївщина багатонаціональна, тут живуть люди, представники багатьох національностей, живуть в мирі і злагоді. І Україна для них – це батьківщина.
Ми всі українці, але різного етнічного походження. Ми дуже любимо її і все робимо для того, щоб вона процвітала. Так, тим більше, як то говорять, батьківщини не обирають, якщо ти тут народився, то... Так. Молодь, треба взагалі, жити. Взагалі-то така ситуація існує в багатьох етнічних громадах, що молодь більше володіє українською мовою, ніж своєю рідною. Так. Але треба володіти різними мовами. Так, зберігати. І ось ці книги, Лаліта, вони ілюструють і так, вашу діяльність. Так, я хочу показати. У нас залишилась лише хвилина, але ми тоді встигнемо. Тоді просто не буде показувати, якщо можна, імператор покаже. Тут книжка, яку я демонструвала студентам, це науково-популярне видання «Миколаївщина багатонаціональна з історії етнічних спільнот регіону». А це як такий посібник, який воно може використати для того, щоб більше дізнатися про історію, культуру різних етнічних громад. Ну і інші книжки – це книжки бібліотеки, які були представлені на Міжнародному дню толерантності, бо була, крім живого спілкування, там ще була дуже цікава виставка. Це і казки, і відомі письменники, і поети різних країн, представники яких мешкають на Миколаївщині. Навіть ось таке різноманіття книжкове. Ну, це ж таки бібліотека. Так. Навіть нотні видання у нас нотні різними видання. Мовами. Нотні видання. Угу. А також не тільки на традиційних носіях, на сучасних електронних носіях бібліотека має багатий фонд, дуже багатий фонд. І це і циганські казки, і єврейські, і польські, слов'янські, болгарські. Тобто на будь-який... Різноманітні, на будь-який смак. Да. Це настільки... як це, кладість просто мудрості звичайно. Народної. Друзі, спасибі. Часу вже немає зовсім, але спасибі вам за те, що ви прийшли і таку яскраву бесіду провели. Я сподіваюся, що, друзі, вона залишить і в ваших серцях такі добрі відгуки. Ну, а взагалі, навчайте японське, адже 2017 рік... Рік Японії, тож, щоб ми підготувалися добре. Це була розмова на тему. На все добре.